Аманда, Людмила Барбір. Не думав, що зможу підібрати актрису на цю роль, але я уявив її за кермом Порше 911. А потім, як вона лежить в обіймах зі сплячою Ліндою на дивані в клубі і як грає в покер з Ральфом. І знаєте, вона ідеально вписалася в образ. Я бачив її виключно як телеведучу, там вона просто Янгол. Але повірте, я знаю, всередині кожного Янгола приховано ще те чортеня –